Ну що ж, ми з вами дивимося хайлайти другого періоду матчу Кременчук-Динамо. Рахунок у підсумку після перших двох 20 хвилинок 6-2. Ви тут подивіться, Мамедов буквально там на лінії витягнув шайбу. Прекрасний кидок, дякуємо режисерам за такий повтор. Ну і тут, власне, гол від Тимура Гриценка. Передача була від його партнера по команді. Гриценко зненацька застав Тимура Мамедова. Так, власне, можна сказати і про більшість інших голів, коли Мамедов майже був безпомічним у діях проти суперників. Бачили ми зараз порушення правил з боку Динамо, власне. Ну і тут, подивіться, зараз гол від харківської команди, коли Ходякову вдалося затиснути шайбу до воріт Микити Гордюшина. Хороший момент, хороше виконання. Ну, а тут, власне, ще один момент від Динамо. Тут кидок також був, але Гордюшин залишився недоторканим. Ну, а тут просто шедевральний момент і шедевральний гол від Олексія Ворони. Ви подивіться, як він так стримано зреагував, неначе. Та я так і хотів, щоб від стійки залетіло, все нормально. З такого гострого кута, з напіврозвороту у ворота Тимура Мамедова. Хороший момент, знову ж таки, і прекрасна реалізація цього моменту від гравця кременчуцької команди. Гол Віктора Тютченка зараз на ваших екранах. Протиснув він після передачі Шиманського шайбу трохи далі і прошив Тимура Мамедова. Ну і інші моменти у Кременчука ми зараз вам бачимо. Тут бачимо Олексій Зайцев на Толстушка. Толстушко момент не використав. Кривошапкін там звалився дещо з